8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На фронті за попередню добу зафіксували 10 порушень режиму тиші. Біля Новгородського ворог застосував БМП та міномети 82-го калібру. Неподалік Новоселівки «Золотого-4» атакував українські позиції з гранатометів. Втрат немає. На Луганщині наші бійці знищили ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. Львів увечері накрила негода. Сильний дощ із вітром, грози та град. Через відсутність електрики не курсували тролейбуси, автівки застрягли в заторах. На дорогах річки. Дощоприймачі не змогли впоратися із сильними потоками. Люди намагалися з-під дерев забрати свої авто, бо минулої п'ятниці через буревій на машини впало майже півсотні дерев. Кокаїну на 10 мільйонів доларів виявили прикордонники в Одесі. Півсотні брикетів з наркотиками заважки майже 57 кілограмів знайшли в одному зі складських приміщень. Кокаїн заховали у вентиляційних люках контейнера з бананами, який прибув до морського порту з Еквадору. Слідчі встановлюють осіб, причетних до кримінального вантажу. Україна готується до запуску цифрових посвідчень про антикоронавірусну вакцинацію. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Документ можна буде отримати через портал «Дія». Уже сьогодні цю функцію почнуть тестувати. За словами Шмигаля, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ми вже ухвалили необхідну постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок використання таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. 633 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. Одужало близько 2000 пацієнтів. 40 людей померли. Найбільше заражені у Києві, на Донеччині та Харківщині. Щепилися напередодні понад 80 тисяч українців, із них 60 тисяч другою дозою. Загалом повністю імунізовані майже 650 тисяч українців. Закон про ринок землі від сьогодні чинний. Тепер можна купити сільгоспугіддя, проте не більше, ніж 100 гектарів в одні руки. Щоправда, таке право мають лише громадяни України. Продавати землю, яка перебуває в державній чи комунальній власності, не можна. Орендарі, які наразі винаймають у селян їхні паї, мають переважне право на викуп, якщо домовляться з власником. Такі обмеження діятимуть 2,5 роки. Після цього право на придбання землі матимуть юридичні особи, але не більше, як 10 тисяч гектарів. Ліси під відеонаглядом. На Волині лісівники встановили десятки камер, щоб запобігти пожежам. Торік лише в регіоні вогонь знищив 90 гектарів зелених насаджень. А нині в Україні через спеку найвищий рівень пожежної небезпеки. Як сучасні технології допомагають в охороні лісів, розкажуть мої колеги. Зараз небезпечно тим, що в будь-яку минуту може бути вспишка. Спекотне літо додало роботи лісівникам. Цієї пори пожежа в лісі може спалахнути навіть від звичайного уламка скла. Пожежі можуть виникати через різні причини. І через підпали людей вмисні, через неумисні підпали, це від вогнища в лісі. Недопалок, сірник, можливо, де відблиск піти від пляшки. Лише торік на Волині лісові пожежі завдали збитків на мільйони гривень. Цьогоріч, аби попередити біду, волинські ліси взяли під відеонагляд. 100% територія лісів покривається камерами. Взагалі, одна камера має радіус дії 15 кілометрів. Тобто, у нас камера камеру перекриває. Ми бачимо кожен куточок нашого лісу. Камери встановили на пожежних вежах заввишки понад 30 метрів. Раніше там чатували лісники, а тепер оперативний черговий бачить усю картинку, як на долоні, просто з кабінету. Якщо пожежа піднімається дим, там буквально за хвилин 5-10 дим піднявся, я зразу дзвоню, щоб поїхали, провірили. Ракурс них до 30 кілометрів, бачать вони, навіть захоплюють Рівненську атомну станцію. Щойно відніється дим, на місце одразу мчать пожежні. Загалом в області за лісами стежать майже півсотні камер. Є ще й квадрокоптери.
Завдяки електронним помічникам цьогоріч виявили уже понад 30 займань. Лише 2 в лісах, решта у сільгоспугіддях. От зараз будуть жнива, це відпалюють теж дуже багато випадків, що з поля от солому палять і воно переходить в ліс. Нині по всій Україні високий рівень пожежної небезпеки. Палити багаття в лісі заборонено. Тому вздовж доріг лісівники облаштували сотні ось таких рекреаційних пунктів. І хоч на них є спеціальні місця для вогнищ, відпочивальників просять багаття обов'язково гасити. Затушити можна різними навіть підручними засобами. Це і залити водою з пляшки. Залити, проконтролювати, щоб воно не іскрило і щоб не було вогню. Якщо немає води, чи засипати піском. На протипожежні заходи у Держлісгоспах Волині витратили 4 мільйони гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. До 18 зросла кількість жертв внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла 2 дітей. Нагадаю, тиждень тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 147 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників з Ізраїлю та Мексики. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Мені дуже боляче повідомляти вам, але ми виявили ще 2 нових тіла в руїнах. А це означає, що загальна кількість жертв зросла до 18. Також із великим сумом, справжнім болем, я мушу сповістити, що 2 з них були дітьми 4 і 10 років. Урятувати панголінів в'єтнамець самотужки взявся за збереження рідкісних лускатих ссавців. Разом з колегами-волонтерами лікує тварин, яких вилучили у браконьєрів. Чому панголіни – ласий шматок для контрабандистів і як їм можна допомогти, розкаже Анна Філь. Нгуєн Ван Тай виріс у невеликому в'єтнамському селищі. Змалечку жив поруч із лісом і полюбив природу. Своє життя він вирішив присвятити порятунку панголінів. Це рідкісні тварини, єдині у світі ссавці, вкриті лускатим панциром. Коли мені було 8 чи 9 років, я побачив, як люди в селі викопували панголінів з їхніх схованок. Самиця намагалася захистити своє дитинча і скучувалася довкола нього клубочком. Її міцний панцир міг би захистити маля від будь-якого хижака, але не від людини. Я назавжди запам'ятав це жахливе видовище. Нині панголіни на межі зникнення через браконьєрство. Ці тварини – найпопулярніший товар на азійському чорному ринку. У Китаї вірять, що лусками їхнього панцира можна лікувати чимало хвороб, навіть онкологію. А м'ясо ящурів вважають делікатесом. За одного панголіна незаконні торговці можуть вторгувати до $1000. Люди іноді лякаються панголінів, бо вони схожі на динозаврів. Насправді ж боятися немає чого. Це милі, сором'язливі тварини. На людей вони не нападають. Навпаки, потребують захисту, бо нині їхня кількість стрімко скорочується. У 2014-му Нгуєн Ван Тай заснував волонтерську організацію для порятунку ящурів. Разом із чоловіком нині працюють ще 60 добровольців. Вони вивчають поведінку панголінів, лікують хворих тварин і опікуються тими, кого правоохоронці чи митники встигли вирвати з рук браконьєрів. Потім лускатих ссавців випускають на волю. Я починав з нуля, така робота була для мене новою, але захопливою. До того ж, результати ми бачимо одразу. Це мотивує і надихає. За 7 років організація Нгуєна Ван Тая дала шанс на нове життя більш як 1500 панголінів. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Понад 200 робіт вуличного художника Бенксі можна побачити на виставці в передмісті Парижа. Там представлені оригінали і репродукції. Вхід вільний. Влаштував експозицію колекціонер творів, митця Франсуа Берардіно. 14 років тому у Лондоні йому пощастило особисто познайомитися з анонімним Бенксі. Тоді художник ще не зажив слави, а нині відомий в усьому світі. Хоча уникає публічності, не показує обличчя і приховує справжнє ім'я. Бенксі присвячує картини гострим соціальним темам і виступає проти мистецтва заради комерції. Для мене Бенксі став легендарним персонажем, як Зоро чи Робін Гуд. Мені подобаються його витівки і те, як він кепкує з торгівців мистецтвом і галерей, жодна з яких не може гідно представити його роботи. Він бунтівник за натурою, і це мені теж до смаку. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.